шукайте жінку. Річ у тім, що тоді народний депутат Євгеній Мураєв залишив дружину Валерію. Як казали злі язики, племінницю лідера партії «За життя» Вадима Рабіновича та двох дітей заради молодої актриси Катерини Гордієнко. Моральний кодекс строїтеля руского міра в Україні цьому не завадив. І все було б логічно. Красива сімейна драма, але ні. Сама Валерія факт рідства з Зіновійовичем неодноразово спростовувала, тому суто бабки. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.